Мої вітання, панове, слава Україні! Цього тижня на перевізників, котрі перетинають українсько-польський кордон, чекав приємний сюрприз. На пункті пропуску Ягодин-Дорохуськ черги зменшилися приблизно в 7 разів. Комплекс заходів, над яким тривалий час спільно працювали фахівці двох держав, нарешті принесли позитивні результати. Після того, як фактично з понеділка по п'ятницю ми простояли, там черга накопилась до 2700 машин, станом на вчора в обід черга була 120 машин. Тобто на сьогоднішній день ми вважаємо, що з точки зору роботи прикордонних служб, в тому числі ветеринарних і фітосанітарних лікарів, вони працюють на відмінно. Це дозволило чергу фактично прибрати. Ми сподіваємося, що в подальшому будуть працювати так же. Друга причина такого стрімкого скорочення черг – офіційне рішення щодо проїзду порожніх вантажівок через пункт пропуску Устилуг-Зосин. Велика частина такого транспорту переорієнтувалася саме на нього. Нагадаємо, перипетії навколо пріоритетів для порожніх автівок розпочалися у перший день осені, коли було проведено онлайн-засідання українських та польських перевізників за участі чиновників обох держав. Ситуація стала критичною після того, як поляки перекрили кордон, вимагаючи пропускати порожній транспорт на Ягодині поза чергою. Власне, діалог триває і досі. Днями АСМАП України звернулася з листом до прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького з проханням погодити переміщення порожніх вантажівок ще через один пункт пропуску – Угринів-Долгобичу. Є в цьому листі і низка інших, не менш важливих ініціатив. Подякували за те, що було вирішено питання на Ягодині Дорохуське, і попросили, щоб він приділив увагу і іншим трьом пунктам переходу для того, щоб, якщо там служби будуть працювати так же якісно, як і вони працюють на Дорохуську, то я думаю, що це проблема зніметься. Хоча я впевнений в тому, що треба рухати далі питання і додаткового вантажного пункту пропуску. Є домовленість про Нажинковичі, але знову ж таки є домовленість. Ми вже зараз знаємо, що навіть коли він запрацює, там будуть до 7,5 тонн і тільки порожні машини. У нас є зараз ідея все ж таки проговорити по Корчові, щоб порожні їхали. І ми знаємо, що там є певні технічні можливості, але їх треба знову ж таки узгодити з польською стороною. І я думаю, що те, що сьогодні різниця в роботі Дорохуська і Корчові, ставить на знову перед нами питання, чи не потрібно вже розпочати аудит з боку як польських, так і українських перевізників, про що ми домовляли з нашими колегами з МПД. А тепер перемістимося на українсько-румунський кордон, звідки цього тижня також надійшла низка важливих новин. Ось цей лист АСМАП надіслала вже нашому прем'єру Денису Шмигалю та міністру фінансів Сергію Марченку. У документі просять прискорити виділення коштів на подальшу реконструкцію пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці. Йдеться про 115 мільйонів гривень. На жаль, вони поки що не отримані митною службою станом на сьогодні, але ми сподіваємося, що найближчим часом вони будуть перераховані на рахунки митної служби, що дозволить їй зробити певні заходи і реалізувати, і запустити ці пункти пропуску. Головне на сьогодні – це те, що є домовленість про Красноїльську, що це буде все теж таки пункт пропуску без жодних обмежень для вантажів. Наскільки нам відомо, є певна нота вже вона підтверджує, але все рівно поки румунська сторона не зробить певні дії зі свого боку, то, скоріш за все, пускати будуть вантажівки до 7,5 тонн та порожні. І це не вирішить, на жаль, питання по порудному, тому що ми розуміємо, що в порудному сьогодні черга і да, порожні тут без черги, да. Але ми сподіваємося, що все ж таки це позитивний перший крок на зустріч нам, щоб у нас все ж таки в Чернівецькій області було не один, а три пункти пропуску, і ми сподіваємося, що всі вони будуть вантажні без обмежень. Однозначно. Відкриття нових пунктів пропуску, воно полегшить роботу на основному пункту пропуску порівняно, який забирає на себе основний потік вантажів. Яким чином буде організована робота? Чи будуть там організовані виїзд порожніх транспортних засобів? Є така думка навіть, якщо не можна організувати роботу санітарних служб, можна зробити, наприклад, виїзд по даних пунктах пропуску транзитних вантажів. За словами заступника міністра інфраструктури Мустафи Наєма, пункт пропуску Красноїльськ уже майже готовий. Там залишилося провести невеликі інженерні роботи та підвести комунікації.
А ще з українського боку завершується прокладання якісної під'їзної дороги. Очікується, що в перспективі через Красноїльськ Вікову ДЕСУС щомісяця перетинатимуть кордон до 5 тисяч вантажівок. Слід сказати, що нинішня ситуація з прикордонними простоями вантажівок повернула до порядку денного тему організації так званих електронних черг. Уже навіть дехто з перевізників висловлюється за впровадження такої інновації. Над якимись більш-менш прийнятними правилами знову замислилися і в Міністерстві інфраструктури. Вони вважають, що коли ти завантажився або маєш вже право їхати на кордони, знаєш, наприклад, порожній, да, що ти приїхав, заїхав, вивантажився і можеш стати порожнім в чергу, то ти можеш подивитися в мобільному додатку, де менше черга, і там стати в чергу. І поки ти їдеш, твоя черга рухається. Є дійсно люди, які підтримують цю позицію, але ми провели ґрунтовне обговорення, презентацію, яку ми побачили, яку нам дали. І сьогодні ми одностайні в тому, що це питання, на жаль, воно не зможе вирішити питання, яке сьогодні є, і саме впорядкування черги. Васмап України мають власні ідеї стосовно того, як повинна працювати електронна черга в разі її запровадження. Передусім потрібно забезпечити безкоштовні накопичувачі, бодай із мінімальною сервісною зоною, за аналогією з польським пунктом пропуску Корчова. І при тому, що будь-яка система має свої недоліки, ми вважаємо, що вона сьогодні така, до якої треба стремитися нам. Що для нас важливо, що всі посадовці, які сьогодні приймають участь в дискусії з нами стосовно електронної черги, вони одностайні з нами в тому, що впровадження електронної черги ніяким чином не вплине на швидкість проходження кордону. Тобто, фактично, у нас є проблема черга на кордоні, і треба її вирішувати. І на сам кінець ще кілька важливих для нашої галузі повідомлень. 27 вересня на базі Одеської митниці відбудеться онлайн-семінар «Новації в митному законодавстві. Як використати переваги та отримати фінансові вигоди». Детальніше на телеграм-каналі «АСМАП». «Укртрансбезпека» розпочинає поступове скорочення найменш завантажених роботою пунктів видання дозволів. Уже завтра, 25 вересня, припинять роботу пункти Бориспіль та Орлівка. Працівники ДСБТ просять забрати замовлені тут дозвільні документи сьогодні до 18-ї години. Водночас отримувати дозволи в Києві можна буде за адресою проспект Перемоги, 57, у приміщенні Центру обробки даних «Укртрансбезпеки». Дозволи тут видаватимуть з понеділка до п'ятниці і з 8 до 17 години. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Слава Україні! We'll be right back.